У новий рік з чистою совістю комунальники закликають івано-франківців зустріти 2023 без боргів. Зокрема, просять вчасно платити за вивіз сміття, адже заборгованість за послуги АТП 0928 шокує. Заборгованість зараз на даний час населення передплата АТП 0928 складає 30 мільйонів гривень. І я, користуючись нагодою, прошу мешканців івано-франківської МТГ оплачувати за вивіз сміття. Адже ми працюємо, ми сміття вивозимо згідно графіку. І ми кожен раз, коли мешканці звертаються до нас з тою чи іншою ситуацією, ми входимо в їхню в ситуацію, ми робимо розтермінування боргу. Тобто ми йдемо на зустріч, тому ми роботу робимо, просимо за неї оплачувати. Прибирання побутових відходів працівники АТП 0928, каже Ірина Ружицька, здійснюють своєчасно. Не лише щоденно транспортують його з понад тисячі контейнерних майданчиків Івано-Франківська, а й займаються дератизацією, аби в мікрорайонах не плодилися гризуни. Троє щурів? Так, на жаль, так. Що, багато? Щурів? Так вони переважно, ті щурі живуть в підвалах будинків, а на контейнерний майданчик вони приходять похарчуватися. Тобто ми тут, фірма, яка обслуговує їх, на тріло накладає, але це не має такого результату, як би хотілося мешканцям. Бо спочатку треба травити в себе в підвалах їх. Благоустроєм прибудинкових територій, кажуть комунальники, займатимуться і під час новорічних свят, аби новий 2023 рік Івано-Франківськ зустрів чистим та охайним. Обіцяють працювати до пізнього вечора 31 грудня, а за їхню напружену працю, сподіваються, містяни віддячать своєчасною оплатою комунальних послуг. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.